житловий комплекс «Діброва парк». Пане Вікторе, я розумію, що відбувається в містах, які підконтрольні Україні, коли немає води. Я так можу згадати, що коли немає води, тобі її можуть просто підвести, да, там, в певний район приїде. Приїде каністра з водою, і ну, в мене буде вдома питна або технічна вода, неважливо. Що відбувається в Бердянську в ці моменти? А нічого не відбувається абсолютно. Якщо немає води, то це проблема місцевих мешканців, і вони залишаються сам на сам із цією проблемою. В нас до повномасштабного вторгнення, до окупації, були інколи перебої, будемо чесними, що водопостачання система доволі стара, і були перебої, інколи були серйозні ремонти. Завжди влада забезпечувала підвоз води технічною, як мінімум. Сьогодні певні місцеві мешканці в місті Бердянську змушені їхати на море, набирати морську воду, щоб, пробачте, змити в туалеті. Отака от ситуація, отака історія. Я думаю, що більше коментувати не треба, ну просто нікому немає справи до місцевих, до цивільних. Більше того, якщо озвучується інформація про окупантські так звані графіки водопостачання, то вони там не просто графік водопостачання, це графік тиску. Коли буде тиск більш-менш, коли буде абсолютно відсутній тиск, насправді тиск в найкращі періоди доби, не, все одно вода не дотискає до 4-5 поверхів і вище. І тому в певних людей взагалі вже тижнями, місяцями в певних домогосподарствах немає води абсолютно. Вже от тривалий час. І тенденція тільки на погіршення краще не стає, тому що Твір водоканал славетна, яка приїхала там ніби допомагати, нічим особливо не допомогла. В місцевих сил і засобів вже немає. Пане Вікторе, я так розумію, що тоді люди просто там домовляються між собою. Я живу на 9-му поверсі і спущуюсь до сусіда на 4-те, аби собі набрати води. Я правильно розумію, да, цю логіку дій? Так, попрати, помитися до сусідів, до родичів в інший район, їздять один до одного. Да. А в когось вода є, а світла немає. Їдуть зарядити павербенки там, чи гаджети один до одного. Хтось помитися, хтось зарядитися. Отака, таке життя в окупації. Пане Вікторе, коли ми говоримо про водопостачання і систему водопостачання зношену на 95%, я розумію, що це там лише частина великої системи, бо є ще водовідведення, бо є ще газопостачання, бо є світло в домівках, або ж його немає. Що з цими мережами? Більш-менш станом на сьогодні залишилася працювати газова система. Незадовго до окупації була серйозна профілактика на рівні всього міста Бердянська, і був подомовий поквартирний обхід, лічильники замінювали, і там були профілактичні роботи. Тобто це було таке свіженьке і дочекалося окупації в нормальному стані. А все інше, електроенергія, вода, вже зрозуміло, електроенергія і в перспективі опалення, тобто опалювальний сезон, майбутні під величезним питанням, зважаючи на сумарну розруху в інфраструктурі, звісно, що перспективи погані в будь-якому напрямку, в будь-якій галузі постачання цих послуг населенню. Я вже мовчу про вивезення сміття, це катастрофа. Я вже мовчу про інтернет, який, ну це там ніби там звичайна справа, да, інтернет, але в домівках бердянців інтернет теж є з перебоями. Тобто перебої супроводжують все, абсолютно всі послуги комунальні, які повинні за замовченням надаватися без проблем. І я повторюся, що це все на фоні того, що ніби ну, окупанти рапортують, що там купа грошей виділяється на ремонти. Шефи приїжджають, шефствують. Насправді, якщо свого часу ми сміялися, що в нас чопіками ремонтували пориви на трубах, то сьогодні в водоканалі навіть чопіків немає. Привезені труби з Твірі, які були під заміну, жодна з них не відповідала по діаметру до тих, які були в нас, відповідно. Коли відбуваються в них якісь там точкові ремонти, вони кажуть, що все, ця ділянка буде працювати 50 років без проблем.
Завтра на цій ділянці оголошується, що там чергова аварія і знову не буде води на новій ділянці, вже ніби за їхніми словами окупантськими. Тому ну просто ніхто нічого не робить. От і буде ситуація тільки в гірше, і вони вже людей годують тим, що от ніхто нічого не робив 30 років, і сьогодні воно все ламається. Та насправді ні. Вони палець у палець не вдарили, щоб щось було, і більше сьогодні води. Системи водопостачання тече по вулицях, насправді, а не точно не в домівках місцевих мешканців. Пане Вікторе, ну я тут не можу не уточнити з ваших слів, що певні начебто суми, вони на ремонти закладаються. Ремонти не відбуваються. Де гроші? По кишенях, а де ще? Вони не просто гроші виділяють, вони цілі підприємства утворюють. Тобто, до прикладу, Бердянський водоканал – комунальне підприємство, яке окупанти, відповідно, намагалися створити за своїми стандартами і перейняти ту роботу і працівників, і техніку, відповідно, що вони все віджали, все, що можна було. Протягом 24-го року неодноразова була інформація про те, що це підприємство просто на межі банкрутства через величезні борги. Борги в десятках мільйонів дерев'яних за заробітну платню, по кілька місяців вона не виплачується. Борги за енергопостачання, за електрику в цього підприємства, борги за інтернет, борги за що завгодно. Тобто вони просто працюють ніби одним днем. Завтра вони утворюють, ну, тобто наступним кроком вони утворюють якесь там державне підприємство, яке нібито повинно проковтнути той водоканал. Результат того – виділені знову ж таки гроші, борги не погашені, зарплата не виплачена, працівники розбігаються хто куди і все. Де гроші? Величезне запитання. Як то у нас кажуть класики, миші з'їли. Там в окупантів все зрозуміло, що в них цей прошарок керівництва, для них ці всі підприємства – це бізнес-проекти. Вони на них просто заробляють, в результаті до кінцевого споживача чи працівника нічого не доходить. Власне, на тому і вся справа. Пане Вікторе, я правильно розумію, що все ж таки, ну, те, що Бердянськ – це місто, яке зараз перебуває під російською окупацією, з нього все ж таки частина людей поїхала, певна кількість людей залишається. Скільки зараз Бердянську людей, ну, і якщо людей менше, то фактично і навантаження на всі ці комунальні служби, на всі ці комунальні підприємства має бути трохи меншим. Я правильно розумію цю математику, чи вона трошки інакша? Менше навантаження, звісно ж, менше і платежів комунальних. Ну, треба там справедливо оцінювати, що виїхали люди, навантаження зменшилося, і оплата зменшилася, але тим не менш, якщо брати населення, то станом на сьогодні в Бердянську місцевого населення менше, аніж половина залишилася. Не так давно навіть окупанти визнали, що половина точно виїхала. Ми оцінювали свого часу, що десь на рівні 40% місцевих залишилося. Звісно, додалося з Донеччини, з Луганщини, зі зруйнованих міст людей. Трохи додалося з болот саме приїхавших, там всяких вахтовим способом працівників, або правоохоронців, або військових. І проблема в тому, що от комуналки не вистачає, як сам водоканал, до речі, повідомляв в своїх окупантських записках доповідних. Це те, що встановлені в них так звані соціальні тарифи, які не відповідають економічному обґрунтуванню абсолютно. І окупанти заграють з місцевим населенням, що ніби низькі тарифи, що ніколи ви не сплачували за воду так мало. Але і води загалом немає. Тобто вони хочуть перед місцевими мешканцями виглядати класно, що вони такі добродетелі. А насправді виходить так, що результатом є відсутність цих послуг, відсутність нормального взагалі через це життя в окупації, бо окупантів взагалі не бентежить проблеми цивільних. Їх це більше напружує, мабуть, що треба з цивільними ще там щось робити, якусь там роботу проводити. І загалом мені здається, що окупанти просто тим самим визнають, що вони там не назавжди. Вони не вкладаються в нашу територію із якоюсь перспективою, щоб вона якось потім працювала, якісь давала позитивні моменти взагалі для такої держави, як Росія. Їм байдуже на цю територію, як мінімум на нашу. Я думаю, що і на всіх інших, і Херсонщина, і Донеччина це може підтвердити, що розвитку немає. Є тільки депресія, деградація в кожній галузі, в кожній сфері. Пане Вікторе, ви тут згадали, що все ж таки певні люди з боліт приїхали на
наші території, зокрема і до Бердянська. Я тут можу згадати Маріуполь і радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Він постійно говорить про певну поведінку тих людей, які завезли в українські міста, яка повністю не відповідає, що ми вкладаємо в словосполучення там моральні норми, наприклад. Ну тут дійсно позавозили і дагестанців, і бурятів, і так далі. Я розумію, що коли ти йдеш по вулицях свого міста, і ти чоловік, і ти бачиш цих людей, які можуть, я не знаю, проявити певну агресію до тебе. Якщо ти чоловік, ти, можливо, якось можеш відповісти, можеш піти від конфлікту. А якщо ти жінка, то що далі відбувається? Які ви фіксуєте подібні правопорушення? Вибір жінок сьогодні – це мінімально контактувати взагалі з зовнішнім світом, тому що він там просто на вулиці дійсно і всюди, де тільки можна, є небезпечним. Жахливі історії насилля, зґвалтувань з окупації є постійними, на превеликий жаль, тому що заїхав оцей от агресивний мусульманський світ, саме агресивний, агресивне мусульманство, яке, відповідно, ми ж знаємо, як агресивне мусульманство ставиться до жінок, не поважаючи абсолютно жінок і не рахуючись з ними. В кращому випадку це буде та історія, коли дівчата місцеві кидаються на тих дагестанців, тому що вони привезли гроші, тому що вони там їм купують айфони сучасні, AirPods і так далі. А потім ці жінки їдуть в сонячний Дагестан додому до цих орків і відповідно розуміють, що вони потрапляють в мусульманську родину, де вона буде жінкою номер 3 або номер 5. І все, що їй доведеться робити, це по господарству прибирати. Таких історій, на превеликий жаль, теж дуже багато. Це кращий сценарій, насправді. А гірші сценарії – це те, що жінок незаконно затримують, незаконно ув'язнюють. Те, що з ними відбувається в незаконному ув'язненні в масштабах тих катувань, які вчиняють, знову ж таки, дагестанці, які переважно тримають катівні або є там наглядачами за безпосередньо ув'язненими, то про ці жахи ми дізнаємося, звісно ж, після деокупації, але це не порівняно абсолютно ні з чим. Це стандарти концтаборів Другої світової, навіть і гірше інколи. І тут, знаєте, про жінок можна дуже довго казати, але насправді в цій ситуації знаходяться абсолютно всі. Незважаючи на соціальний статус, незважаючи на стать, незважаючи на вік, незважаючи ні на що, окупанти просто ненавидять місцеве населення, все за замовченням, тому що вони самі визнають, що місцеве населення ненавидить росіян і ненавидить окупацію. От в постійному конфлікті це все знаходиться, але зброя і сила є у них. Тому люди, повторюся, обирають не контактувати і не виходити зайвий раз з будинку взагалі. Пане Вікторе, тоді будемо з вами далі говорити в першу чергу про певну пропагандистську роботу, яку проводять росіяни в тимчасово окупованих містах. Зокрема, у Бердянську окупанти погрожують штрафами батькам, чиї діти продовжують онлайн-навчання в українських школах, і відповідно не йдуть до російських шкіл, не сприймають ту російську ідеологію, яка там нав'язується. Ось ці штрафи, мені здається, що це якесь, певно, що м'яке слово, і погрози там значно більше. Ви трошки розтлумачте, будь ласка. Дійсно, штрафи – це так, офіційно те, що вони анонсують. Насправді, через просто навчання дитини в школі, проблема, найбільша проблема, яка може спіткати ту родину, це вилучення дитини із родини. І восени 22-го року, коли окупанти повідомляли про утворення відповідних репресивно-каральних органів, під, здавалось би, там назвою на кшталт «Служби у справах дітей», щось так вони назвали. І одразу із цим вони повідомляли, що утворюються суди на окупованій території. І якраз одним з перших функціоналів цих судів, так званих, були рішення із вилучення дітей в родин, які не підкорилися окупантським стандартам. І випадки вилучення дітей з таких родин, якщо дитина ходить до школи, вірніше не ходить, а займається в українській школі онлайн,
Якщо дитина не хоче ходити в окупантську школу, або якщо дитина десь не погоджується із риторикою, яку їй нав'язують окупанти, або якщо родина за окупантськими стандартами є проукраїнською, і дитина виховується в проукраїнській родині, оце все може стати причиною для вилучення дитини як неблагонадійної родини, за їхніми словами. І потім з цією дитиною окупанти можуть робити вже все, що завгодно, або передавати в інші родини, або відправляти її на болота. Тобто вони, знову ж таки, не зважають на жодні права, свободи, міжнародні стандарти, конвенції і так далі. Їм на це все абсолютно байдуже. Тому штрафи, про які вони повідомляють, це робиться тільки для того, щоб вони через якийсь там період звітний повідомили, що вони наклали стільки-то штрафів на такі родини. Насправді ми розуміємо, що відбуваються набагато гірші сценарії і стосовно родин, і стосовно дітей. І це просто через те, що вони бояться, що хтось пройде повз їхню пропаганду. І тут знову ж таки вони визнають, що багато залишаються родин, багато залишаються дітей, які не склонили голови і не пішли просто співати гімн РФ в російські школи. А там він співається о 8 ранку на початку дня і після закінчення навчального процесу, і все заліплено аквафрешами, все заліплено їхньою пропагандою, не можна її ніяк уникати. Тому вони дуже турбуються, щоб пропаганда торкалася всіх. Пане Вікторе, я тут вже згадував Петра Андрющенка в розмові з вами. Він, зокрема, також згадував про систему навчання. Тоді, щоправда, він говорив про Маріуполь. Ось ще він говорить про юну армію. Зараз його зацитую, ви скажете, чи така практика, вона притаманна, зокрема, Бердянську. Батьки починають свідомо обирати юну армію як зону безпеки від переслідування дітей за проукраїнські погляди родин. Така практика в Бердянську існує? Жодного випадку я особисто не чув. Звісно, що я не можу сказати, що такого немає, тому що багато інформації і не доходить. Але є тенденція до того, що інколи люди... отримання паспорту свого часу для багатьох людей було такою спробою уникнути переслідувань через те, що окупанти підозрювали, що людина проукраїнська, і вона не отримала паспорт. Багато людей отримали паспорт, щоб не було запитань взагалі. Коли було вже озвучено на всіх рівнях, що отримайте паспорт, це не колаборація, це не колабораційна діяльність. Звісно, що і дітей, і молодь, адекватні батьки намагаються теж всіма способами убезпечити. Інколи можуть бути і такі. І просто сьогодні не стоїть питання, чи підеш ти в юну армію, до прикладу, чи там в Юг Молодой, чи в подібні організації, Комсомола, у них там достатньо того нафталіну. Питання стоїть в тому, в яку ти підеш організацію. Тому що залишатися без вибору якогось руху на кшталт молодіжно-патріотичного, насправді вони всі є мілітарними, залишатися без жодного руху, це вже буде питанням. Як свого часу в Радянському Союзі було б запитання, чого не в комсомолі, або чого не в октябрятах, да? Що ти по-іншому якось мислиш. Тому дійсно це взагалі не таким є сенсацією, що люди можуть заховувати таким чином дітей від переслідувань. Але уявіть собі, це ж теж не без наслідків відбувається, тому що примивка мізків там в режимі 24/7, і окупанти окремо фокусуються на дітях, окремо фокусуються на молоді, тому що вони намагаються їм змінити взагалі прошивку. І в дітей базові налаштування такі, що вони українці, що вони святкували українські свята, День Незалежності, День Конституції, вони на свята вдягали вишиванки не за наказом, а вже за бажанням. І вони розуміли, що Україна є суверенно вільною державою, членом європейської родини. А сьогодні їх навчають зовсім іншому. І це виявилося для окупантів доволі важким завданням. Тому що дітям пояснити, що все по-іншому, виявилося не так і просто. І оце все сумарно, ця вся машина пропаганди дає, на жаль, такі результати, що люди реально обирають, мімікрують під своїх, так би мовити, для того, щоб не було жодних претензій і жодних проблем. Так що, цілком. Пане Вікторе, далі така, я про наступну тему говорив би достатньо обережно, бо вона стосується руху спротиву, який є на тимчасово окупованих територіях. І
Ви говорите про, ну, навіть давайте говорити так відверто, десь ефективність російської пропаганди, що людям окремо доводиться мімікрувати. Є певна кількість людей, яких зболіт завезли на тимчасово окуповані території. І є люди, які, окрім того, що вони віддані Україні, вони скоюють і певні дії, аби допомогти нашій державі швидше повернутися на ці тимчасово окуповані території. Що ви можете сказати про цих людей сьогодні в публічному просторі? І наскільки складніше стає працювати далі з початком продовженням повномасштабного вторгнення? Я повністю підтримую недавні слова нашого очільника військової обласної військової адміністрації Івана Федорова, який сказав, що спротив нікуди не подівся, він став більш точковим і більш результативним. Оце абсолютно відповідає дійсності. Насправді, спротив – це те, чого продовжують боятися окупанти, і я думаю, що це найкращий результат взагалі для спротиву, для партизанського руху і для тих людей, які спротиву допомагають, причому далеко не знаходячись на окупованій території. Ну, в нас це професійна насправді діяльність, будемо так казати, і треба бути доволі освіченою і підкованою людиною, щоб організовувати акції. А щодо знову результативності спротиву, я вам скажу так, що спротив дозволив собі в Бердянську зірвати так звані вибори свого часу в 24-му році. На початку, як на болотах, так і в окупації, проводилися так звані президентські вибори, згадайте. Так от саме в Бердянську спротив зробив так, що вибори взагалі окупанти побоялися проводити в класичному вигляді. Не були відкриті дільниці для голосування, не було там в них там акції з бубліками-баранками, що приходьте, проголосуйте, ми вам зараз 50 грам нальємо та нагодуємо. Такого не було. Вони зробили кілька пропагандистських роліків, відкрили одну дільницю на півтори, на годину на півтори, загнали туди людей, ніби вони проголосували, ніби вони ходять голосувати взагалі. Але насправді навіть виборів не було. І я вже мовчу про точкові акції зі знищення чи замахів на топів з колаборантів. Свого часу в Бердянську був підірваний не більш охоронювана особа, це комендант. Постраждали топ-чиновники колаборантські. І не так давно постраждав суддя від акції партизанської. І це, я впевнений, буде продовжуватися. Окупанти дуже і дуже бояться спротиву. Це однозначно, тому що шмони, блокпости, перевірки всього, що завгодно – постійні. Вони шукають, де той спротив. Але вони його, звісно ж, не знайдуть. І вони ще бояться спротиву людського, коли люди їх просто не підтримують ментально. Оце теж важливо. Пане Вікторе, якраз хотів про це спитати. Буквально коротко, у нас хвилина ефіру залишається. Ви говорите про певні заходи безпеки, які використовують окупанти. Там блокпости, шмони. Тут я вашу термінологію використовую. А ось особиста безпека, я не знаю, додатково найняв собі певні колаборанти 3-4 охоронців. Таке є? Звісно, вони там охороняють один одного інколи дуже серйозно. Але це ніколи не заважало. Найбільш охоронювані особи вже страждали. Ну, кого було б цікаво замочити, це от вони всі страждали під такою охороною, що дай Боже. Тому і на одного посадовця було вже два замахи, і після другого невідомо, чи живий він, чи ні. Але це теж одна з найбільш охоронюваних осіб двічі вже. Так що спротив сильніший за всю окупацію. Пане Вікторе, завершимо на певній позитивній ноті нашу все ж таки розмову. Нагадаю, для глядачів Апостроф ТІВІ Віктор Дудуколов був гостем цієї частини ефіру нашої розмови. До зустрічі.